Мої вітання, шановні підписники та гості каналу Закарпатського геймера, з вами, як завжди, Серко, і в сьогоднішньому відео випускові я б хотів показати вам відео по грі як Геополітичний симулятор 4. Ну що ж, друзі, Геополітичний симулятор 4 вже досить був у нас на каналі часто і в сьогоднішньому. Випуску я б хотів знову повернутися до даної гри, показати вам з незвичайного ракурса, показати вам точніше те, що мені вдалося досягнути, або ж що вдалося досягнути Україні станом на 7 грудня 2025 року. Знаю, що багато з підписників скаже: давай гокатку, катку, щоб ми змогли подивитися, як це ти все досягнув, що тобі вдалося. Або ж якими методами ти це все зробив, хотів би нагадати тим підписникам, що на нашому каналі вже є випуски по більшості досягнень по грі. В сьогоднішньому випуску я б хотів вам лише продемонструвати Україну в 2025 році, і фактично, що можна досягнути, або ж яких висот можна досягнути в даному проєкті. Ну що ж, друзі, як ви бачите, 7 грудня 25-го року ми маємо цілісну Україну, тобто. Крим входить в нашу державу. Ми повернули Крим від російської держави, від Російської Федерації, нашого агресора. Він, по суті, ну, так як поки що це лише дана гра, Крим є не признаний. Це ще з урахуванням різних там багів по грі, але нам вдалося його повернути це ну, на всі 100%, як ви бачите. Війну проти Російської Федерації я вів десь приблизно один рік. Ми воювали проти Москви. Тепер, якщо показати вам дані по ній, в них є повна розруха. Крим відділився від них. От бачите, зрівняння цих двох країн. Ми бачимо, що наразі індекс розвитку людського потенціалу Україна значно. Перевершила сусіда колишнього братського народу. Також у нас рівень щастя майже рівняється до російського, коли я розпочав грати в 18 році, то він був десь приблизно ну, на половину з даного, даної такої чарти, яка є тепер. Хотів би зазначити, що синя полоса це є українська червона полоса це є Російської Федерації. Демографія, ми підтягнули демографію. Зараз усі дані я вам покажу в грі. Також економіку ми потихеньку поволі, але наздоганяємо в Росію. І військові сили ми значно підтягнули в даному проєкту. Наша армія становить 400 тисячна армія контрактників. Тобто я повністю відмінив. Ну, обов'язкову військову службу, тому що вважав, що це є непотрібне. Давайте розпочнемо, якщо ми вже заговорили про військові сили, то я б хотів показати вам і продемонструвати військові сили України. Перейдемо до законодавства. Ми бачимо, що у нас повністю відмінена обов'язкова військова служба. Ми активно розроблюємо ядерну зброю, тобто залишилося ще 102 дні. Я гадаю, що десь в березні 2026 року в нас буде можливість вже будувати перші ядерні бомби, що посилить нашу міць ну фактично два-три рази від теперішнього. Дивлячись по бюджету, то Україна витрачає згідно з 18 року, Ну у нас вже йде тепер спад, фактично витрачення на армію, тому що після війни з Російською Федерацією ми ну вже не мали такого сенсу утримувати велику кількість військовослужбовців на території України. Але загалом ми витрачаємо 185 мільярдів українських гривень. Це значно більше ніж від Польщі. Військової сили Польщі значно менше ніж ми наздоганяємо по витратах Нідерланди, перевершили витрати Європейського союзу і середній показатель, світовий показатель. Тобто ми досить велику суму грошей витрачаємо на озброєння армії. Зарплата військовослужбовця становить 15 тисяч. Це мінімальна заробітна плата, яка є наразі по всій території України. Але це я вам покажу вже пізніше. Ми маємо танків класу 2-го 774 одиниці і 3-го класу це 128, яке є власне українського виробництва. Це я вам продемонструю. Ми можемо собі заключити контракт на 44 одиниці третього рівня. Що, в свою чергу, я б хотів збільшити наш танковий потенціал десь приблизно до 500 одиниць 30, ну, третього класу. Танків. Також переходимо до ракетні пускові установки. У нас є 352 одиниці 2 класу і 138 одиниць 3 класу, які ми поки що в Україні не виробляємо. В частности, ми можемо сконцентрувати 4 класу, ми можемо провести субсидію, і вітчизняне виробництво буде виробляти ракетні пускові установки 4 класу. Згідно з гелікоптерами, це є саме слабеша наша сторона української армії. Тому що, от подивіться, в війні проти Російської Федерації у нас було десь 200 одиниць другого класу і 100 одиниць третього класу. Ми все витратили все було підбитим збройними силами Російської Федерації. Наразі ми будемо покращувати повітряні сили України. Стосовно винищувачів, так як дрони у нас відсутні, винищувачі ми маємо першого класу 66 66 одиниць, а другого класу 126. Що в свою чергу будемо запроваджувати вже також вітчизняне виробництво від України, де я буду проводити субсидії, субсидії і е, десь 100 одиниць третього класу ми будемо виробляти вже в частності в Україні. Сугубо по стратегічному озброєнню, то ми маємо тільки два крейсери, тому що поки що на даний час військово-морський флот є найслабким нашим таким найслабкішою ланкою в структурі військовослужбовців військової сфери. Ми змогли закупити від американців три підводні. Човни, то є добре. У майбутньому є можливість і є потенціал, та, та, та також амбіція закупити авіаносець третього класу від тих же самих американців. І коли в нас буде можливість, і коли в нас будуть перші ядерні бомби, то будемо закупляти і атомні підводні човни. Також можемо це все робити у вітчизняного виробника, але треба буде провести субсидію. По військовій частині ми пройшли. Тепер покажу вам, яка Україна по економічній сфері 2025 року профіцит становить 2,95%. Це є величезний профіцит у нашому державному, фактично, бюджеті. На по економіці бюджет в мільярдах. Ми трохи йдемо на спад, тому що йде в нас величезні витрати, в частності на армію, соціальний сектор, але ми. Фактично наздоганяємо всіх європейських країн по бюджету. Це є дуже великий і такий досить корисний потенціал нашої молодої держави. Так, боргів ми не маємо. Податки я ставлю стараюся робити мінімальні, тому що ще будемо проводити реформу в НДС, будемо давати 19% і підходний. На ПДВ будемо зменшувати хоча б іще середній діапазон до 10%. А це в нас по податках. Пройдемо по, ну, по фінансах. Тут у нас виробництво йде фактично електрооборудження на першому сталі, сталь, на другому, уголь, ГСМ. От бачите, таке у нас виробництво курс времені прогноз росту в нас іде трохи на спад, але це все в зв'язку з війною проти Російської Федерації, яка була попереднього року. Чи може у кінці 2023 року подивимося в валюту? Який в нас курс, і яка в нас інфляція? На даний час інфляція йде на спад. Ми провели деякі контракти по нафтовій переробці від Саудівської Аравії. Це трошки підняло нашу інфляцію, але загалом вона становить 3% або 2,5%. Ну, 2 У нас є єврозона. Ми можемо вступити, фактично, ми можемо вступити в єврозону і від, відхилитися, відмінити гривню і прийняти. Європейську валюту. Поки що я це не хочу робити, тому що не маю ніякого сенсу. Ставку у нас 20%, тому що треба утримувати нашу інфляцію, адже в нас іде інтенсивний бурхливий ріст економіки, поки що хай воно буде так, як є. Стосовно здоров'я і соцзахисту. То тут, мої дорогі друзі, наша Україна лідерує, тому що державні витрати на охорону здоров'я в нас в два рази більше ніж в Польщі, в сім разів більше ніж від Російської Федерації, рівняються з Ірландією, які також і вище, і трошки наполовину менше, ніж. Від Європейського Союзу витрати на здоров'я в нас просто ми ну, фактично дійсності прикладемо всі зусилля для того, щоб наша, наші громадяни мали доступ до якісної медицини. Стосовно віку, то наші українці проживають в середньому 97 років. Це є найвищий показник у віртуальному світі. Я, чесно кажучи, так, як це гра, але хотілося бачити те, що 71. З 71 року ми за там 5-7 років маємо показник 97. З 18-го року, от, бачите, ми ну що там, 7 років. За 7 років ми змогли підняти наш показник. Зараз фактично на 15 років. Дитяча смертність падає, жителів на врача трошки падає. Так, Ну а інші показники у нас більш-менш хороші. По зарплаті або по мінімальної пенсії. Наша мінімальна пенсія становить 2100 гривень і 3 копійки. В майбутньому я б хотів ввести 3 або 4 тисячі мінімальна пенсія наших українських громадян. Це здоров'я у нас є стосовно роботи, то по робочому сектору то ми маємо 15 тисяч. Ну, Мінімальну заробітну плату в Україні. Хотів би ввести цей, цей показник до 20 тисяч. Я гадаю, що за 2026 рік ми зможемо ввести 20 тисяч українських карбованців гривень мінімальну заробітну плату в Україні. Також ми надаємо допомогу кожному пособі по солідарності 350 гривень. В майбутньому це буде 400 або 500 гривень. На гривень по пособі, треба покращувати наш соціальний сектор. Стосовно населення, то ми маємо майже 45 мільйонів українського населення. ріст населення у нас становить 1,1%. Це є один із найвищих показників у віртуальному світі, тому що світовий показник це становить 0,92. У нас є просто великий бурхливий ріст населення українських громадян. Уровень народжуваності 22% це в один раз, ну ще в один раз більше, ніж в 2018 році. Дитяча смертність падає, вік старість росте, а індекс розвитку людського потенціалу є. Фактично, друзі, наш індекс розвитку людського потенціалу є самим високим. Найвищий є лише в таких країнах, як Данія на рівні з Україною і Австралія. У нас є один із найвищих, навіть більше ніж у Європейського союзу, потенціалу людського розвитку. Це є прекрасний, ну, прекрасний результат. ВВП на душу населення постійно зростає. Ми, поки що, не наздоганяємо. Поляків, але інтенсивно рухаємося в цьому напрямку і робимо все можливе для того, щоб наш потенціал ВВП на душу населення зростало. Населення живуще за чертою бідності, то ми маємо 6% 20 сотих. Це є на рівні із Австралією. Це один із найменших показників у світі по населення, яке живе за чертою бідності. Валове національне щастя у нас постійно зростає. Ми наздоганяємо Польщу, Росію, перегнали Китай і наближуємося до фактично світовий такий показатель, середньостатистичний показатель. Переходимо до графи сім'я. Ну, тут у нас графа сім'я e, поки без змін. Тільки що детські пособі. 800 за одного, одну дитину, 1000 за другу, і 1300 за третю дитину йдуть. А такі пособія у нас на, на дітей фактично. E, транспортна сфера, то ми маємо фактично один порт, який будується. 4 середні аеропорти, 6 метро. 700 квадратних кілометрів високошвидкісного потягу і от такі магістралі. В майбутньому ці показники також будуть покращуватися і надалі. Жилічна сфера то в аварійному стані у нас є лише 400, 4500 будівель. Постійно будуємо нових споруд. Тож, тут також у нас, як то кажуть, дуже, ну, поки що все добре. Стосовно освіти, то освіта в нас йде стрімко вверх. У нас є один із найкращих показників у світі по освіті. Е, як то кажуть, рівень неграмотності падає. Рівень навчального образування зростає 99%, це майже усіх країн. Також яке ще процент учених також зростає. Ми вже наздоганяємо європейських, а то й переганяємо колегів, партнерів. Тут у нас є повністю розвиваємо техніку. Також у нас є досить цікавий закон, який про і контроль школьних програм. Тобто в нас є майже незалежна школьна програма, в яку не втручається держава, і яка вільно, ну яка таки вільно, друзі, може конкурувати з сучасними партнерами. Розвиваємо космічні. Наші технології, тому що проводить, проводиться будівля стартової площадки. Тобто, в 2027 році Україна може спокійно входити і фактично, подивіться, ми входимо в состав Європейського комітету агентства, ми можемо фактично покорювати підкорювати космос. Це також велике досягнення, вивчення в нас є максимальні. Тому що ми інтенсивно будуємо, інтенсивно розвиваємо наше вивчення, що в свою чергу дають корисні такі свої переваги. Культуру ми також підтягуємо, поки що це не є високий високий показник, але в якщо бути чесному, то наша культура вже переважає витрати на культуру вже. Перевищують витрати по Європейському Союзові і в частності Російську Федерацію. По культурі у нас є, поки що це криле питання. Засоби масової інформації у нас повністю вільні. У нас є повністю вільні засоби масової інформації. Ми провели референдуми. Люди це підтримали, смішана система і будівництво у нас є 4G. 20% по країні, широкоголосний інтернет 50% і супервисокий, і супервисокий інтернет 33% по на країні. Нагадую, що з 2017 року у нас, от дивіться, це в правій графі. Ми в 2 і рази, а то навіть 4 g перевищили майже в 19 разів ну, з попереднього фактичного рівня. Швидкість середня статистична швидкість в Україні є одна з найвищих. Ми в два рази переплюнули європейський союз і перевищили Словенію і надходимо, будемо наздоганяти Катар. Дивно, але в Катарові є дійсно найшвидкісний інтернет по світі. От така в нас статистика. Стосовно спорту. То бюджет і фінансування на спорту зростає. Літні Олімпійські ігри у 2024 році. Медалі ми маємо 27. У нас реально хороші показники, реально хороші спортсмени, і будівничні проекти будуть тільки зростати у сфері спорту. Країна є така сама. Ну, полупрезидентська республіка. Наш голова країни Андрій Лизов, Це друга вже його фактично виграли. Ми вибори за нього. І в другий срок він править нашою державою. Саме за допомогою, саме під керівництвом цього президента, в віртуальному світі ми повернули Крим Україні. Одиться голова країни. Зараз вам покажу. Поки що це все без змін. Рейтинг становить 89%, останній вибор 70% підтримки в народі. І ще 3-4 роки, роки ми можемо керувати за нього. Кабінет міністрів також можу показати для тих підписників, які не ознайомлені із грою стосовно парламента, то у нас не є єдиного парламенту, у нас є різні коаліції. Ну, Подивимося, що принесуть вибори, які будуть проходити вибори в парламент. Зараз подивимось парламентські вибори в наступному році в кінці 26-го року, а президентські вибори в 2029 році. Переходимо до Європейського Союзу. Україна є повністю в Європейському Союзу, і ми можемо тільки подати ходатайство ходотайство. Вступ в Єврозону, поки що ми цього робити не будемо, санкцій на нас немає, годові зноси ми також не маємо. Ми є, за рахунком, блін, забув порахувати, але Україна реально добилася вступу в, Союз, в Європейський Союз. Також ми є членами, подивимося, Всесвітньої торгової організації. Організація за демократію і економічне, економічне розвиття, яке створилося, ну це є і ми лідером в Києві, також Європейське космічне агентство, яке ми вступили 75-го року, міжнародний головний суд в НАТО. Ми є членами НАТО, є 32-м учасником НАТО і фактично є великим і вагомим партнером. Цієї організації. Організація за Чорноморське економічне сотрудничество ми також вступили. Організації економічного співпраці, економічної співпраці і розвитку Ми також вступили ще на початку гри і вступили ми в Балтійське море. От такі, от такі фактично вісім організацій є Україна. Подивимося по світовій статистиці. Дивіться, Донбас ми відвоювали стосовно легко, тут ще є діє сепаратистський рух, ну, але ми його будемо приборкувати. По статистиці хотів би вам продемонструвати, дорогі мої друзі. Продемонструємо ми те, що Україна наразі із такими державами, як Румунією, Болгарією, Угорщиною, Хорватією, Чехією, Польщею. Данію та Швейцарію, Швеції ми є е, членами, але в, ну, якби не в зоні Євро. Також е, в НАТО Україна є найсильнішим, е, фактично і вагомішим от таким е, членом в НАТО. От по світові НАТО займає таку площу. Майже весь Європейський Союз перебуває в НАТО. Ще хотів би подивитися, тому що Європейський Союз. Британія вийшла по ігрі. Британці вийшли з європейського з європейського союзу і більше не беруть участь в нього. Ми є 28 країна в Європі, яка вступила в цю організацію. Демографія то за рівнем розвитку і за рівнем. Прибутку населення ми є на 36 му місці. У нас є 45 мільйонів населення, це трошки менше на мільйон, із чимось там від Алжира і Іспанії. На першому місці по населенню є Індія. Що дуже диво, дивно, в них 1 мільярд 460, і Китай на другому місці 1 мільярд 432 населення, жителі населення. Потім йде на третьому місці Сполучені Штати Америки і десятку займає Росія 141 мільйон населення станом на, дві, на кінець 2025 року. Е, Подивимось, на першому місці України є по е, довжині життя. От 97 років, потім іде Литва і Японія на третьому місці. Це дуже хороші показники, хоча не досить, таки, не досить таки, а, правдоподібні. Україна є на п'ятому місці по розвитку людського потенціалу. Також один із вагомих внесків. ВВП на душу населення поки що ми лише займаємо 89 місце, але але наздоганяємо Таїланд, Єгипет і наздоганяємо Азербайджан. На першому місці є Люксембург. У нього дуже величезний оцей коефіцієнт. Економічна потужність 40-го місця є наразі Україна. Ми зовсім трошки не можемо наздогнати лише Сінгапур, який навіть тепер у сучасному світі є потужним таким карликовим. Карликовою державою, але економічним гігантом. На першому місці по економічному потужності є Китай, є, іде США і Японія. Так, переходимо потім, то з економічного ріст наш становить ріст по росту ми лише на 112 місці, то в середньому по 4,47%. На першому місці Лівія. Ріст у ВВП. Ріст у нас йде у ВВП. Переходимо до безпека. то військова потужність України є на 11-му місці. Ми наздоганяємо Республіку Корею, якщо ми, якщо ми зможемо здобути ядерну зброю, то Україна точно переплюне таких держав, як Республіка Корея, і війде або замкне десятку найбільш сильних країн. На першому місці по Сполучені Росія, Америки, Китай. Третє місце. По солдатах, кількість солдатів ми займаємо 11 місце. Ми можемо сміло собі до 500 тисяч, до 500 тисяч військовослужбовців, що, в свою чергу, буде, дасть нам можливість бути на 7 або 8 місці. По солдатах. У нас є досить великі потужні, потужна українська армія. Рівень демократії на 42 му місці. Ми наближаємося до Великої Британії, на першому місці є Бангладеш. Це є найбільший рівень демократії у віртуальному світі. Також хороший показник. Свобода преси 34 те місце, на першому місці це є Данія. Стосовно ну, релігії, християнства, ми на першому місці, у нас найбільше вірян. Найбільше християнинів, подивимося, саме яких конфецій Православна. По православ'ю ми на третьому місці. На першому місці 98% і 5% Греція, Молдова на другому, ми на третьому. А Росія, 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 де ж Росія? От не бачу Росію по православних країнах. Так, глянемо на 23-му місці. От такі у нас і показники: е, Спорт. Літні Олімпійські ігри. На 7 му місці, також хороший показник. А зимні Олімпійські ігри на четвертому місці. Попереду у нас Сполучені Штати Америки, Росія і Норвегія. Ну що ж, дорогі мої друзі, в цьому випуску я показав вам Україну 2025 року. Якщо комусь було цікаво з підписників або нових глядачів, то обов'язково ставте лайки. Якщо є підписники, які хотіли б побачити продовження. В геополітичному симуляторі за Україну 2026 року, то також пишіть свої відгуки в коментарях. Діліться своїми враженнями, діліться своїми, можливо, навіть ідеями, що ми можемо робити в віртуальному світі, а що все ж таки не варто робити в віртуальному світі в якості президента України. Наразі це було все. Я дякую за увагу. Дякую за те, що ви в мене є, за вашу підтримку. До побачення всім та хай вам щастить!